Всім привіт! Сьогодні 29 листопада, передостанній день осені. Хоча так і не скажеш, правда? Повноцінна зима вже настала, і мені вже терпець урвався чекати зиму. Я вирішив сходити в такий невеличкий соло-зимовий походик. Всього на одну ніч, два дні туди-назад, можу сказати. Я приїхав в містечко Славсько, в ньому я був один раз, здається, в 2017 році, влітку. І тоді я встиг хіба що піднятися на гору високий верх, але піднятися на підйомнику, до речі, найдовшому підйомнику України. І от сьогодні я хочу знову туди піднятися, але вже пішки і з рюкзаком. Ну, у мене основна мета – це протестувати деяке моє спорядження перед зимовим сезоном. Ну і ще є одна справа до вас, про яку ми поговоримо трошки пізніше. Взагалі хотів поїхати в перший день зими, але глянув на прогноз погоди, він невтішний. Якраз 1-2 буде дощ, а зимовий дощ – то найгірше, що може бути. Тому я оперативно зібрався і фактично без підготовки якоїсь рванув. Сподіваюсь, що буде все добре, тому що гори тут невисокі, і в мене немає якоїсь мети обов'язково кудись дійти. В принципі, я буду йти, як мені йдеться. Я не знаю, який тут стан снігу, бо я не брав ні снігоступи, ні кішки. Буду йти, як йдеться, і куди дійду до початку темряви, там і зупинюсь на ночліг. Ну, а завтра вже спущусь. Ось такий у мене план. Зараз погодка дуже приємна, тут внизу 2 градуси тепла і десь сніг. По прогнозу він має десь після обіду вже перестати. Ну, а на горі там буде температурка десь мінус 10, а по відчуттям мінус 20. У всякому разі, так говорить прогноз. Тож, якщо цікаво, сідайте зручненько, будемо гуляти з вами по осінньо-зимовим Карпатам. Це, до речі, масив Бескіди. Я ось нещодавно в соло ходив до Парашки, теж сколівські Бескіди. Ну, а це інші якісь Бескиди. Як вони виглядають взимку, мені невідомо, тому що це курорт зимовий, тут люди катаються на лижах. Не знаю, чи він вже відкрився, але я тут взимку ще не бував. I'm sorry for the times I forget what it was like living life like a silhouette tracing the line. Дійшов до першого підйомника. Це бугель, який називається Погар. Нібито веде на гору Погар. Хоча я дивився по мапі і Погар зовсім, ну, не тут. Тому я дуже був здивований, коли побачив світлини Альтанки на горі Погар, а на мапі її немає. Я ціле дослідження зробив, щоб зрозуміти, де ця Альтанка. І так точно і не зрозумів. Дивився якесь відео, дивився якісь координати, але все одно впевненості немає. Але все ж вирішив піти цим шляхом, бо планував я, власне, на Погар по іншій стежці йти. Вирішив, що саме тут десь ця Альтанка, і мені дуже хотілося б її побачити. Якщо її знайду, то я, звичайно, поділюсь координатами. Можливо, нанесемо її нарешті на мапу. Бо на мапі є лише позначка «Оглядовий майданчик», і я сподіваюся, що це саме воно. Ну що, друже, підеш зі мною? Ще один підйомник. Як бачите, сезон ще не розпочався, вони не працюють. Взагалі йдеться дуже добре, снігу небагато, я ще навіть гамаші не вдягав. Лише ось куртку перевдягнув, я спочатку з потяга вийшов в пуховці, подумав, що, мабуть, буде холодно після потяга. Але дива не сталося. Одразу набираєш вгору і спекотно. Ну, це знову відповідаючи на те, чи не холодно ходити взимку в гори. У всякому разі, в таку погоду точно не холодно.
інше питання, як ночувати. Ну, але до цього ми ще дійдемо. Прогадав я з місцем альтанки, її тут нема. Мало того, я прийшов далі, ніж потрібно. Вчасно не подивився на мапу, забурився. А тут взагалі не те, що альтанки, тут просто якесь поле, і мені треба повертатись назад. Ну, будемо шукати, можливо, я її ще сьогодні зустріну. А ось це той самий оглядовий майданчик, що зазначений на мапі. З нього має бути видно вершину високого верху, але я нічого не бачу, тому що погода, як бачите, ось така, сіре небо. І при такій погоді навряд чи щось можна побачити. Альтанки тут теж немає. За годину я пройшов вже 5 кілометрів, і звідси до високого верху мені ще 9 кілометрів. Тож, по великому рахунку, за 2 години я можу вже дійти до фініша. Ну, я не знаю, як там піде, яка там стежка, яка там буде погода. Але бачу, що спішити особливо немає куди, тому я зупинився тут біля колиби. Тут є така колиба, вона, не знаю, зараз, мабуть, не працює. І біля неї є альтаночки, де я, власне, свій ранковий чайок вип'ю зі снікерсом. Ну і палочки вже розкладу, а то, що я їх даремно брав з собою. До речі, цікаво, чай я залив вдома, виходив з дому я десь о 3-й годині дня вчора. І от цікаво, я ще його не відкривав, якої температури він зараз. Експеримент показав, що чай теплий. Він не гарячий, але теплий, його приємно пити. І це окей, на мій погляд. Тож, трошки перекусив і буду рухатися далі. Повернувся я до другого підйомника, і прямо біля нього є ось таке чудове джерело. Можливо, комусь цікаво, його теж на мапі немає, але воно тут круте і навіть взимку не замерзло. Навіть стаканчики тут є. Ну, мені вода поки що не потрібна. От і перша моя вершинка на сьогодні, гора Ухрад називається, 846 метрів. Я ще, в принципі, походив біля вершини Кичерка, але там немає стежки на вершину, тому це не рахується. А от через Ухрад сам маршрут пролягає. Стежка не топтана, пухляк, сніг не глибокий, але все одно йти, ну, важче, ніж влітку, але нормально, терпимо. А це вершина гори Плай, 876 метрів. Я вже пройшов майже 10 кілометрів, хоча я планував, що весь мій маршрут на сьогодні буде близько 10 кілометрів. Але до вершини високого верху ще 6 кілометрів. Так що час є, єдине, що основний підйом ще попереду. Не дуже приємно йти ось по дорозі роз'їждженій, тому що під сніжком там ще не замерзші калюжі, і треба дивитись обережно, щоб не провалитись і не намочити ноги. Але поки що нормально, ще не намочив. До речі, маршрут, по якому я йду, зовсім не маркований, тому обов'язково потрібно мати трек у себе на телефоні, чи по чому ви там йдете. І оце фактично перше маркування, яке я зустрів на дорозі. Воно навіть зазначене на мапі. Я думав, що це такий стенд туристичний, а ні. Тут просто одна позначка фарбою. Наступна вершина – гора Казановець, чи Казановець. Висота приблизно 930 метрів. Я вже пройшов більше 13 кілометрів і, скажу вам, трошечки втомився. Тут, до речі, стоїть перший вказівник на шляху Славсько – 4,3. Та ви що? А як я тоді пройшов 13 кілометрів, якщо тут тільки 4? І до високого верха 3,2. Сподіваюся, що ці 3,2 – це не 10 кілометрів.
Також писана криниця буде на шляху. Теж планую її відвідати. Кемп Red Book. Подивимося через кілометр. Ну, а я ось тут з цими чудовими краєвидами трошечки вирішив перепочити. Снікерс – це, звичайно, не найкраща ідея для зими, бо вони так замерзають, що їх треба гризти. Ну, я вирішив ризикнути. До речі, ви, мабуть, вже звернули увагу на мою нову шапку. Це бренд Millet. Вирішив, що кожен новий сезон має бути нова яскрава шапка. Хтось нещодавно в нашій телеграм-групі «Хайкери України» запитував, а як взагалі обирати шапки, по яким критеріям дивитися. Ну, я для себе зрозумів одне. Мені подобаються шапки без підворотів, саме для походів. Тому що ну, шапка, вона цілий день тебе фактично на голові і постійно ковзає той підворот, то так, то сяк сповзає. А в такому форматі шапку натягнув на голову і вона завжди сидить добре. По-друге, шапка має бути зручна, тому що, повторюсь, ти в ній фактично ходиш цілий день і ще й на ніч, скоріш за все, не знімаєш. Ну і по-третє, тепла, хоча, звичайно, не надто тепла, бо якщо ви думаєте якусь ушанку взяти, це абсолютно не треба. Буває інколи так спекотно, що хочеться навіть зняти шапку. Тому тоненька, із вовни чи з флісом. Конкретно ця шапка 50 на 50. Вовна і синтетика, акрил. Тому що за такими шапками доглядати значно легше. Вовняна шапка, її один раз попреш неправильно, вона усядеться і ви потім її на голову не натягнете. А от така 50 на 50, як і моя попередня шапка, дуже добре себе показує. Ну, мені тепло. Як вам взагалі подобається? Величезний вибір шапок є на сайті Shambhala. Я там зарився, декілька днів обирав. Buff, інші там бренди круті. Дуже зручні фільтри, там можна обрати одразу з помпоном шапка чи без помпона. До речі, з помпоном виглядає прикольно, але незручно взимку, тому що не кожен капюшон налізе. Майте це на увазі. А капюшон – це важлива річ в зимових походах, їх треба буде надягати. Ну і як завжди, нагадую, що на сайті Shambhala ви можете придбати все, що завгодно з постійною знижкою 10% по промокоду Нагорні. Тож користуйтесь цим промокодом, купуйте і користуйтеся якісним туристичним спорядженням. О, і ще покажу вам свою нову бананку. Взагалі бананки в похід я влітку, в міжсезоння я не беру, тому що зазвичай все розпихаю по кишеням рюкзака, але взимку обов'язково беру. Для чого? Ось вона у мене тут, тому що вона у мене завжди близько до тіла, там, де тепло. Ховаю її під курткою. І в ній я зберігаю електроніку. Камеру, телефон, акумулятори запасні. Можна ще павербанк сховати, але павербанк поки що у мене в рюкзаку. Для того, щоб вони не розряджалися і завжди були у мене під рукою. Можна, до речі, сюди і снікерс скласти, тоді він буде не такий дерев'яний. Це Lightway Funny Pack. Вони випускають цю бананку з двох матеріалів – Eco-Pack і X-Pack. У мене це X-Pack. Кольорів ціла величезна гамма. Я аж заплутався, коли вирішував, який я хочу, але все ж таки вибрав сірий для того, щоб користуватися нею і в місті. А якщо вона буде якась помаранчева, жовта, то занадто викликаюче буде. Тут дві кишені. Одна така зовнішня. Тут я кладу те, що там не потрібно мені особливо. Гроші, ключі, якийсь такий дріб'язок. А у великий відсік, от власне те, про що я сказав. Всі ці акумулятори, камери. Там є ще одна додаткова кишенька на блискавці, куди можна щось сховати, щоб вже точно не загубити. І маленькі такі резинові теж кишеньки. X-Pack, як ви знаєте, водонепроникна тканина, але шви тут не проклеєні, тому очікувати, що вона повністю не промокне, не можна, але от в даному форматі я точно спокійний, що ні вітер її там не продуває техніку, і що ось так от
ну, все буде в порядку. І важить вона всього 120 грамів, що теж дуже важливо для нас легкоходів. Посилання на ці сумочки та і на все інше спорядження ви можете знайти в описі під відео. Я, до речі, останнім часом, десь уже після довгого походу, під кожним відео залишаю посилання на все спорядження, яке я беру в конкретний похід. З усіма посиланнями, з вказаною вагою, тому переходьте, кому цікаво, і дивіться. Ну, а я відпочив, і вже пора далі рухатися, щоб не змерзти. До речі, у мене ще й новий рюкзак, але про нього я вам розкажу трошечки пізніше. Зараз тестую і отримую перші враження від нього. Але спойлер, це теж рюкзак від Lightway. Вершина гори Ярощище, чи Ярощище. 987 метрів, і скоро вже буде криниця, але до неї ще треба буде набрати 130 метрів. А ось і місце, яке на мапі відмічене як місце під намет, обладнане. І воно дійсно обладнане. Це те, на що вказував вказівник Camp Red Book. Тут є ось такий столик з лавами, місце під багаття, класне таке дерево. Туалет, ось та будівля, і такі вказівники. Обережно, не їжте ось такі гриби і ось такі рослини. Мапа, яка показує, де ми є. І ось цей синенький трикутничок – це високий верх, куди мені і треба. А фіолетовий – це джерело Писана Криниця, яке я теж буду проходити. Ну і ще такий стенд, який показує, що ті речі, які ми викидаємо, залишаємо в горах, вони будуть дуже-дуже довго розкладатися. Навіть консервні банки опалені, 50 років ще будуть лежати, тому нічого ніколи не залишайте в горах. Ну і ще один вказівник – питна вода через 400 метрів, Писана Криниця через 700 метрів. Туристичний притулок через 11 кілометрів, туди я вже не піду. Тільки-но погляньте на цю красу. Невже в кого ще виникають питання, для чого взимку ходити в гори? А от і Писана Криниця. Геологічна пам'ятка природи. Прочитаю вам те, що тут написано. Тут не раз бував Олекса Довбуш. До речі, ми нещодавно, буквально позавчора, з дружиною подивилися фільм «Довбуш». Нам дуже сподобався і тому дуже цікаво побувати в такому місці, якщо дійсно це те місце, де бував Довбуш. А написано, що він тут не раз бував. Називають люди цю криницю Писаною. Давно тут була і печера. Може так на 20-30 хлопців. Коло входу в печеру стояли великі камені, а в печері всередині була криничка. Вона і зараз є, ніколи не замерзає, навіть у найміцніші морози. Ховались в тій печері опришки, та й хтось із них хотів помірятися силою з Довбушем. А Олекса каже, нащо ми будемо один другого тягати по землі? Сильнішим буде той, хто пальцем підпишеться на отім камені. Той другий опришок давив-давив пальцем по каменю, але не виходило нічого. Йому вже соромно, але не може, та й щось зробиш. А Довбуш таку силу мав, що легко підписався пальцем на тім камені. Від того і назва – Писана Криниця. А ще колись говорили, прийде така хвиля, що коли чоловік нап'ється води з Писаної Криниці, то стане таким сильним і сміливим, як сам Олекса Довбуш. Власне, я зараз і планую напитися з цієї криниці, бо сили мені вже потрібні. Я пройшов, судячи з мого треку, майже 18 кілометрів і ще мені десь 1,5 кілометра до вершини. Трошки перепочину тут і нап'юся води, вона дійсно не замерзла ще. Ось так вона виглядає, геологічна пам'ятка природи. Є лавка, де можна посидіти, і є ось джерело, яке дзюрчить. Вода, мабуть, дуже холодна, але що поробиш. І ось, власне, камінь, на якому є надпис Довбуша по легенді,
На цьому камені є якийсь надпис, на цьому. Впевнений, що ось ці герби України малював не Довбуш. Ну, а де саме діло його рук, тут важко мені зрозуміти. Хто знає, напишіть. Я якраз допив свій чай, термос пустий. До речі, вода не така вже й крижана, як я боявся, її можна спокійно пити. Ух! Ну все, відчуваю, як сила Довбуша прибуває. Наберу ще термос води з собою, щоб ввечері не топити сніг. До речі, про специфіку зимових походів. Бачите мій рюкзак і ось цю темну частину спинки. Це волога, він мокрий. Чому? Тому що сніг, який падає з дерев, потрапляє між спиною і спинкою рюкзака, там затримується, тане і робить рюкзак вологим. Ну, по ідеї, ця тканина не має пропускати вологу, я на це дуже сподіваюся. Але, на всяк випадок, всі важливі речі обов'язково мають бути в гермомішках, спальники і все таке. Бо з цього боку рейнкавер, але цей бік рейнкавер не закриває. Ну от я нарешті і вибрався на вершину хребта. Подивіться, яка краса, тут навіть сонечко світить. Але снігу тут дуже багато, фактично по коліно, і пересуватися вже стало вкрай важко. Знаєте, коли вийшов сюди на відкриту частину і почав забурюватись по коліно в сніг, одразу прийшла думка – все, на цьому все, ставлю тут намет і відпочиваю, бо сьогодні і так надто багато прийшов, але до вершини високого верха всього 1,5 кілометри. Я глянув на годинник, ще як мінімум 2 години буде світло, а я вже буду відпочивати. Ну, скучно лежати цілий день в наметі. То вирішив пройти ще трошечки пішки і удача. Я вийшов на сліди снігохода, по яким значно легше йти. І вони ведуть саме туди, наверх, куди мені і треба. Подивимося, ще трохи пройдуся. Але не обіцяю, що сьогодні дійду до вершини, бо трошки я вже втомився. А ось кафе «Колиба» «Високий верх». Це ще не вершина високого верха, це вершина підйомника. А я вам розказував, що я сюди піднімався влітку і навіть обідав в цій «Колибі». Не знаю, чи зараз там можна щось поїсти. З димаря дим іде, тобто хтось там є. Але навряд чи вони готові приймати одинокого туриста. А до вершини великого верха залишилось 30 метрів по висоті. Тож, здається, я таки дійду сьогодні. Ну от, я вже майже біля своєї мети. Подивіться, яка краса. Вітання з вершини гори «Високий верх». Я все ж таки сюди заліз. 20 кілометрів пройшов. Зараз 2 година дня. І ось табличка «Високий верх». Ну все, тепер можна зі спокійною душою шукати місце під намет і відпочивати. Трошки втомився. Але зверніть увагу, яка тиша. Абсолютно безвітряна погода. Ось прямо тут, на вершині, я і буду встановлювати свій тент. У мене є лопата, це не моя, позичив. І спробую тут вирити собі площадочку. І сподіваюся, що зможу встановити тент і загнати в цей сніг кілки так, щоб вони трималися. Вийде чи не вийде, зараз побачимо. Власне, це і є одна із задач, які я ставив перед собою в цьому поході. Ділянку під тент розчистив, тепер буду пробувати встановлювати тент. Цього разу у мене Lightweight Dyneema Duo.
такий самий, як у мене був, тільки із матеріалу дайніма. І ось такі величезні зимові кілки, саме для снігу. Якщо хто не знає, то дайніма – це такий більш технологічний матеріал. Він легший, з кращими характеристиками. При цьому теж вода не проникне, і тут навіть шви не треба силіконити, бо вони клеєні. Ну і сама тканина, якщо можна це назвати тканиною, не тягнеться, тому в тому вигляді, в якому ви його встановите, так воно і буде, незалежно від вологості і інших атмосферних явищ. Треба утрамбовувати сніг нормально, так, щоб ці кілки трималися, бо сніг не дуже тримає, все ж таки пухляк. Головне потім ці кілки зранку дістати, бо теж може бути таке, що вони там зацементуються і залишаться назавжди. Взимку я не бачу сенсу брати ще сітку, бо сітка в основному потрібна для того, щоб від комах захист мати. А взимку комах ніяких немає, тому навіщо тягнути зайву вагу. Те, що вона краще зігріє, я не вірю. Головне – це захист від вітру і гарні спальники. Ось це залог теплого сну. Тент розтягнув, тепер треба ще собі розчистити вхід, а то трошки не розрахував. В принципі, достатньо навіть 4 кілків, щоб встановити нормально, але якщо сильний вітер, то можна ще розтягнути на 4 розтяжки. Ну і, звичайно, важливо не забути накінечники для паличок, щоб їх можна було використовувати і не проткнути. Єдина проблема, ось дивіться в чому. У мене тут намерз лід, і я тепер не знаю, як на це все вдягнути. Все, лід зчистив. В принципі, я подивився, що мені може вистачити навіть однієї палички для того, щоб по висоті встановити нормально цей тент. А для більшого комфорту можна встановлювати 2 палички. Це якщо, наприклад, вас двоє буде спати під цим тентом, щоб було більше місця. Але мені місця більш ніж достатньо для одного, тому я поставлю на 1. У всякому разі спробую. Ну і останній штрих. Ставимо, власне, палицю всередину тенту. Готово. Пірамідка встановлена. І тут я буду спати. При бажанні можна її ще трошечки опустити нижче, щоб вітер не гуляв, або підсипати тут снігу. А ще у мене є плівочка, яка називається полікро або третє скло. Я влітку використовував. Це замість футпринта. У мене був минулої зими тайвек, але він більш об'ємний і важкий, тому я вирішив спробувати ось цю плівочку. Вона важить всього 70 грамів і майже місця не займає. Просто підкласти собі сюди на сніг. Раптом є якась голочка, щоб не проколоти надувний килимок. Навряд чи це дасть якесь тепло, але от чисто для такого затишку. Ну і заодно мені дуже цікаво перевірити,
наскільки буде зручно на ній лежати, бо вона доволі слизька. І я боюсь, що килимок буде ковзати по ній дуже сильно. Ну от перевіримо. Так от, друзі, пам'ятаєте, на початку відео я вам казав, що у мене до вас буде одна справа. Власне, поговоримо про неї. Ви бачите, що в мене новий тент, а що зі старим? Куди ти його дінеш? Запитаєте ви мене, і от що я надумав. Мій тент із матеріалу SilPoly точно така сама пірамідка, тільки матеріал ну, трошки інший, трошки дешевший. Так от, в тій пірамідці я провів всього 6 ночей, і вона зараз вже мені не потрібно дві пірамідки. Я вирішив розіграти серед вас, моїх підписників, і не тільки підписників. Я вирішив оголосити збір на FPV-дрони. Так, я є учасником волонтерської організації «Наш солдат», яка існує ще з 2014 року і допомагає нашим Збройним силам. Також різна гуманітарна допомога була, ви могли бачити відео на моєму каналі. Так от, зараз ми збираємо FPV-дрони самостійно для 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. І вартість одного дрона орієнтовно 15 тисяч гривень. Це приблизно як мій Mavic Mini. Тож, я вирішив, що ми з вами можемо зібрати ну, хоча б на 3 FPV-дрона. 3 маленьких FPV-дрона можуть принести багато-багато радості. Вони можуть робити скиди, а можуть працювати як камікадзе. Тож, я хочу назбирати 45 тисяч гривень. І серед тих, хто скине в банку хоча б 200 гривень, я розіграю свій тент. Мій тент зараз на сайті коштує близько 10 тисяч гривень. Тож, якщо ви скинете 200 гривень на дрони для ЗСУ, зможете виграти ось такий крутий тент. Якщо ви скинете більше 200, наприклад, 400, 600, 800, 1000, ваші шанси збільшуються кратно. Тобто скинете 1000 гривень, ваші шанси виграти тент будуть в 5 разів більше, ніж якщо ви скинете 200 гривень. Посилання на банку я роблю під цим відео. І як тільки ми назбираємо 45 тисяч гривень на 3 дрони, я розіграю той тент. Сподіваюсь на вашу підтримку. Я думаю, що це реальна мета. Обов'язково звітую, покажу ті дрони. І сподіваюсь, покажу, коли ми їх передамо вже військовим також. Тож, можете бути спокійними за те, що гроші точно будуть направлені на дрони. Ну і, звичайно, буду радий, якщо ви поширите цей мій заклик у форматі відео, або просто скинете банку своїм знайомим і скажете, ось, тут збирають на FPV-дрони. Ну і, знову ж таки, приємний бонус, розіграш крутої пірамідки. Можна сказати, топової. Вирішив сьогодні виступити по олдскулу і з'їсти консерву. Трошечки підігрію її на вогні. Ну, на газу. А ось це, до речі, мій новий гермомішок. Теж від Lightway із Dyneema. Важить всього 27 грам. І повністю водонепроникний. Запхав в нього два своїх квілта. І можу бути впевнений, що вони там сухенькі і тепленькі. Поки ще світло, хочу показати свою спальну систему. Вона у мене складається з килимка Thermarest зимового. Вже його перевірив в зимових походах, це чудовий килимок. І два квілта. Один Lightway, ось такий. Я його і влітку юзаю, і взимку. Він також в пончо перетворюється, і можна ним утеплюватися. І ось у мене ще з'явився квілт від Rockfront. Це не просто квілт, це частина спальної системи All Season Systems, яка складається з двох спальників, можна сказати, одного класичного спального мішка
і ось цього квілта. І в сумі вони дають температуру до мінус 15 взимку. Але я вирішив взяти тільки квілт, тому що, на мій погляд, квілт – це більш ефективна річ, менше важить, а по теплу дає не менше, ніж звичайні спальники. Особливість конкретно цього квілта в тому, що він дуже легкий, близько 400 грамів, в ньому 250 грамів пуху, і температура комфорту у нього плюс 10, але я сподіваюся, що в сумі 20 квілта дадуть мені потрібні мінус 10, а то й мінус 15. Враховуючи те, що я ще й буду в одязі спати. Цей квілт цікавий ще тим, що він пошитий за технологією куб, тобто ось такі прошиті кубики, які наповнені пухом. Мені здавалось, що можна просто, знаєте, напхати побільше пуха і це буде тепліше, але насправді це так не працює, тому що якщо його занадто багато і він не може розпушитися, то ефект буде менший, ніж якщо його підібрано саме стільки, скільки потрібно. От Рокфронт порахували все якось і кажуть, що це дійсно дуже ефективна система. Єдине, що тут немає теплих швів, він прострочений наскрізь, і це, власне, зменшує його вагу, тому що якщо б тут були ще теплі шви, то він би важив відсотків на 20 більше. Але, враховуючи те, що він у мене буде під низом, під цим квілтом, тут прострочка йде по-іншому, і тут теплі шви, то те тепло, яке буде виходити через ці шви, воно буде затримуватись все одно між цими двома квілтами. Власне, це моє перше випробування цього квілта, і тому мені дуже цікаво, як воно буде і чи я не змерзну. Але що мені подобається, так те, що це дуже легкі квілти, і для зими вага до 1 кілограма, в цілому вся спальна система, це дуже-дуже круто. Цей квілт наповнений преміальним 870-м пухом. Саме тому при такій низькій вазі він дає багато тепла. Розкажу свої враження завтра зранку. Але я ще не лягаю спати, ще бачите навіть світло на вулиці. Ну, буду лежати, відпочивати, грітися. Потім ще вечеряти. По прогнозу, сьогодні вночі буде до мінус 13 градусів. Снігу не має бути. І вітру теж, здається, теж не має бути. Тому сподіваюсь, що не замерзну. Взяв дві пухові куртки, щоб мені було комфортніше тут зараз знаходитися. Ну і вага рюкзака мені дозволила це зробити. А я думаю, що це за світло в моєму наметі? А це місяць, дуже яскравий місяць. Просто краса. Вже стемнішало, я лежу в своєму наметі, гріюсь. А внизу дуже яскраво сяють вогники селища під горою. В цей похід взяв з собою маленький пальничок БРС 3000 і поки що він мене абсолютно повністю влаштовує, при тому, що використовую газ, який там вже на дні фактично взяв з собою цей балон добити до кінця. І навіть на цьому балоні, де вже залишилося на дні, мені вдалося закип'ятити собі під літр води в термос. І хочу розказати вам ще про один лайфхак. Є такий лайфхак, як ставити балон в теплу воду, щоб він краще видавав газ. Але у мене, наприклад, немає зараз з собою тарілки, в яку я міг би налити воду. Що можна зробити в такій ситуації? Тому що коли я поставив, я відчув, що газ починає все менше і менше виходити з балону. Ви берете просто своїми теплими руками,
і обтискаєте балон з обох боків. Так, це трошки небезпечно, вам треба бути акуратним, щоб не перевернути чашку з водою, але як тільки ви обгортаєте цей балон своїми руками, ви відчуваєте одразу, як газ починає набагато краще виходити. І спокійно я от закип'ятив собі пів-літра води за буквально там 3-4 хвилини. Вже майже 8 вечора, я вже так трошки підмерзаю, але коли я закутуюсь в свої квілти, то буде все добре. Бо поки я відпочивав, я трошки зігрівався, тож сподіваюсь, коли я закутуюся повноцінно вже вночі, то зігріюся і буду акумулювати тепло. Хоча зараз я не можу сказати, що тепло. По прогнозу, у мене немає термометра, на жаль, до речі, треба купити собі термометр. По прогнозу, десь мінус 13 градусів зараз. І потім буде трошки тепліше, десь 11 вночі. Однозначно розумію, що мені потрібні пухові штани, тому що коли я навіть лежав в своїх квілтах, то я відчував, що в тіло мені тепло, а ноги мерзнуть. Особливо ті частини штанів, які промокли за весь похід, тому що я десь сідав, десь падав, і вони промокли місцями. Але я думаю, що вони підсохнуть і буде тепло. Але все ж таки пухові штани – це те, чого мені ще не достає для зимових походів. Буду зараз пити свій гарячий чайок, який я собі ось тут в термосі заготував. І в мене ще є печиво. Люблю печиво. Зараз поп'ю і буду вже лежати, зігріватися. Зазвичай в походах я не можу спати прям дуже довго. Спокійно лягти десь о 10 вечора і спати до 7-ї, 8-ї я не можу. Я десь уже о 4-й прикидаюся. І для мене це окей. Я думаю, що якщо я навіть прокинуся вночі, буду собі дивитися якісь відосики. А коли вже почне світати, то потроху буду збиратися і спускатися вниз. Вже майже 9 година вечора, тож буду вже пробувати засинати. Не можу сказати, що мені супер тепло, але терпимо. Я думаю, що я зігріюся і буде все окей. Тож сьогодні моє перше відео про зимовий похід 2023 завершується. Завтра буде другий день, тому чекайте наступне відео. А сьогодні побажайте мені гарної ночі. Завтра зранку поділюся своїми враженнями від ночівлі на цій горі. Дякую, що подивилась це відео до кінця. Якщо вам воно сподобалось, то обов'язково протисніть вподобайку. Обов'язково напишіть якийсь коментар. І якщо ще не підписані, то підпишіться, тому що якщо вам сподобалось це відео, то сподобаються і наступні відео. На цьому все. Побачимося завтра. Бувайте!